Дійсно, є чим пишатися. А росіянам чим пишатися? Вони хотіли ще нещодавно поцупити наш борщ. Тепер хизуються у соцмережах тим, скільки награбували в українських будинках. Так, один із російських солдатів виклав відео з повним пакетом мобільних телефонів, зарядок та різних дротів, аби він там вдавився ним. Когда приезжают ДГТшники, и это всего лишь 6 человек. Целый пакет проводов. Прячем в КамАЗ. Еще в Инстаграм. Еще в Инстаграм выложить, да? Погоди, у меня может тоже что-то есть. Ага. У меня тоже есть. Гуси-то есть что-нибудь? Зарядка. Еще одна. Тут телефоны, заряды, туча.